Ну що ж, спільнота Алло, я знаю, що ви все-таки раді мене чути. Не все-таки, а раді мене чути. Тому сьогодні я хотів з вами поговорити про категорії програм для розгортання Алло. Ну що ж, розкриємо разом його потенціал. Отож, Алло платформа, яка є передовою технологією блокчейн для збереження конфіденційності, пропонує широкий спектр категорій програм для розгортання. Ці категорії представляють різноманітне потенційне використання унікальних можливостей Алло, зокрема його системи перевірки Zero Knowledge. І це відео містить детальний огляд цих категорій, досліджуючи, як можна з них, власне, використати потужність технології Алло. Ну що ж, поїхали. Перше – це фінансові програми із збереженням конфіденційності. Технологія Алло особливо підходить для фінансових програм, де конфіденційність має першорядне значення. Це включає темні пули та змішувачі, тобто можливість анонімної торгівлі та транзакцій, забезпечення конфіденційності та безпеки фінансових операцій. Друге – це, звичайно, децентралізовані біржі, тобто DEX. Такі платформи, як Uniswap і DIDEX, можуть використовувати Алло для підвищення конфіденційності користувачів, зберігаючи при цьому децентралізований характер торгівлі активами. Також це протоколи кредитування. Алло можна використовувати на платформах, подібних до Айве, забезпечуючи конфіденційну видачу позик і управління ними. Також це стейблкоїни. Продовження в стейблкоїни, такі як USDC і DAI, для полегшення приватних транзакцій. Також, де можна використовувати Алло, це ігри та розваги. Сектор ігри, власне, може отримати значну користь від функції конфіденційності та безпеки Алло. Для початку це децентралізовані ігри, тобто забезпечення чесної гри та безпечних операцій з активами в грі. Платформи онлайн азартних ігор і ставок пропонують анонімну участь і безпечні механізми ставок. Також це рішення для ідентифікації та автентифікації. Алло може революціонізувати спосіб обробки персональних даних в інтернеті, тобто децентралізовані індикатори DID і верифіковані облікові дані VS пропонують більш безпечний і приватний спосіб керування цифровими ідентифікаторами. Також інструменти відповідності, власне, КУЦ, тобто підвищення конфіденційності процесів відповідності при дотриманні нормативних стандартів. Також це ZKML, тобто аналіз приватних даних і також системи виявлення, власне, шахрайства. Ну що ж, і наостанок давайте поглянемо на NFT і цифрові активи. Алло може відігрівати важливу роль у просторі NFT. Торгові майданчики NFT і збереження конфіденційності, увімкнення анонімної купівлі-продажу або торгівлі та NFT. Автентифікація та перевірка NFT забезпечення безпечного та приватного способу перевірки автентичності власних цифрових активів. І також, наостанок, я б хотів би з вами поговорити про наступне. Як ми знаємо, категорії програм для розгортання Алло величезні та різноманітні, із чого ви могли це зробити висновки, правильно, із вище перечисленим мною. Кожен з яких використовує потужні можливості платформи щодо збереження конфіденційності. Від фінансів до охорони здоров'я, від ігор до управління. Потенціал розгортання Алло величезний, обіцяючи майбутнє, де конфіденційність і безпека будуть не просто доповненнями, а основними аспектами цифрових програм. Ось на цьому в мене все, бувати буде для вас корисним і до нової зустрічі, бувайте!